Je to ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. Som v kapitole Abeceda 2. Chlieb i mlieko. Chlieb a mlieko. Muž a dom. Človek i budynok. Muž. Človek. Je. Presnejšie ješ. Jiste. Čie. Čij. Med. Med. To. Це. Хліб a mlieko. Хліб i молоко. Де сіль? Где є сол? Де сіль? Вона. Вона. Месо. М'ясо. То. Це. Цера. Донька. Хто? Хто? Ви їсте хліб. Ви. Ви. Їте хліб. Їсте хліб. Стріко. Дядько. Муж. Чоловік. Он. Він. Дом. Будинок. Моя. Моя. Где є сол? Де? Сіль. Я їм хліб і м'ясо. Я їм хліб а м'ясо. Хліб і сіль. Хліб. Хліб. А сол. І сіль. Я не їм мед. Я не їм мед. Ти не їш мед. Ви не їсте мед. Де є мій манжел? Де мій чоловік? Где є млеко? Де молоко? Перфектно.